Натхнені участю у минулорічному фестивалі STEM освіти школа номер 57 протягом 3 місяців готувалась до власного наукового заходу. STREAM-57 – фестиваль, що об'єднав всю школу, розповідає директор навчального закладу Андрій Малахов. В цьому заході бере участь повністю вся школа, тому що буде окремо фестиваль STREAM освіти 1-4 класи і 5-11. Повністю вся школа і всі вчителі. На фестивалі буде представлено на сцені близько 40 дослідів, початкової школи близько десь 100 поробок виробів досліджень і в середній школі та старшій школі десь близько 100 теж дослідів і поробок. Фестиваль STREAM-57 проходив 3 етапи. В актовій залі представляли досліди з хімії, біології, фізики та інших наук. Другий етап – демонстрація початкової школи і майстер-класів. А на завершення – виставка найкращих поробок та винаходів. Найбільше експонатів виставки належить восьмикласнику Олегу Леоненко. Розповідає, власноруч виготовив випалювач по дереву, гідравлічний кран, сигналізацію та токарний станок. Фізикою Олег захоплюється вже 2 роки. Ділиться планами на майбутнє. Спочатку я хочу сконструювати модель на паровоз, тобто з магнітним полем, щоб він не їхав по рейках, як звичайно, а на магнітах. Цю шпаргалку по фізиці вигадав 8-класник Данило Шевельов. Також хлопець сконструював різак пенопласту та парову турбіну. Найскладніший привод – це парова турбіна, так як там треба було все рахувати. Мені подобається монструвати щось своїми руками і просто для душі. Цікавість до науки є й в молодших учнів 57-ї школи. Четвертокласник Артем Вакуленко розповідає, як створити вулкан з підручних засобів. Вулкан – це природний отвір у землі корі, через який розпечена розплавлена порода, звана лава, вергається у вигляді великих і гучних виважень або вибухів. Але у домашніх умовах можна імітувати вулкан за допомогою таких інгредієнтів, як харчова сода, вода, харчовий барвник, оцет, вмішавши всі ці інгредієнти у певній послідовності. Методистка науково-методичного центру Лариса Мазуркевич розповідає, школа номер 57 зараз найактивніший учасник всіх наукових заходів. Зокрема, братиме участь в цьогорічному міському фестивалі STEM освіти, що проходитиме 4 квітня в бібліотеці Кропивницького. Двоє вчителів початкової школи пройшли навчання в Києві і вони є фахівцями. І ми в цьому році пропонуємо для саме початківців, для дітей молодшого віку на своєму фестивалі таку форму роботи, як наука на сцені, і його вчителі будуть активно задіяні саме в цій формі роботи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.